Щавель широколистий – це високоурожайний, ранньостиглий сорт. Він швидко росте, утворює розетку з великими темно-зеленими листками, висотою до 30-35 см. Він приємний, лагідно-кислий на смак, тому використовуємо його для приготування перших страв, салатів, також маринуємо. Сіяти його можна тричі на рік. Рано навесні, всередині літа, якраз в липні, якраз саме зараз можна посіяти, і на зиму. Ми сіяли його в квітні на глибину 2 см. На цю ділянку ми використали 2 упаковки насіння і сіяли з шириною міжрядь 30 см. Зараз він дуже великий, тому міжрядь практично не видно. Він потребує великої вологи, але оскільки цього року літо дуже дощове, то вологою забезпечений він повністю. Це багаторічна рослина, яка може на одній ділянці рости дуже добре протягом 3-4 років. Потім потрібно пересаджувати.